Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Анінков Максим, учень 11 класу, випускник спеціалізованої школи «Центр надії». Я мрію стати дизайнером, адже я дуже творчий, талановитий та неординарний. Я закінчив Рівненську художню школу, на даний момент навчаюся у комп'ютерній академії «Шах». Я хочу, щоб в українських оселях панував добробут та затишок. Майбутнє – це я. Мене звати Барановська Анастасія, я учениця 11 класу Рівненського обласного ліцею. Мені б хотілося плідно працювати та приносити користь людям та своїй країні. Саме тому своє майбутнє я хочу пов'язати з міжнародним правом і робити все для того, аби закони в Україні діяли не лише на папері, але й в житті. Майбутнє – це я. Я Блащук Олексій, випускник Рівненської спеціалізованої школи «Центр надії». Призер всеукраїнських олімпіад з історії та права. Хочу пов'язати своє життя з юриспруденцією, яка в подальшому житті допоможе нашому суспільству та нашому рівному в цілому. Я мрію працювати на благо нашої держави, адже майбутнє України – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.